Підрозділи бригади на передовій виконують бойові завдання 24/7 та нищать ворога, який вступає на українські території. За попередньою інформацією від командирів батальйонів, під час новорічно-різдвяних свят втрат у нас, Богу дякувати, немає. Бійці, змінюючись по черзі, мали змогу скуштувати куті, яку самі приготували, заколядували та підтримали традиції Різдва. Але пильність і надалі понад усе.